Воно навіть коли сниться ще, навіть до сих пір, то просипаюся, знаєте, в такому холодному поті. Це сниться, не то, що коли бачиш його. А він бачив. 19-річним хлопцем, закінчивши школу, потрапив в горнило афганської війни. Це було у 1981-83 роках. Є таке славне місто Кандагар. 70-та бригада, до речі, яка носила, мала звання Тернопільська бригада. Це не тому Тернопільська, що там самі з Тернопіль служили, а тому, що в роки вітчизняної війни вона звільняла місто Тернопіль. Війна вирвала їх з реальності, пригадує чоловік. Здавалося, що це відбувається не з ними. Наша молодь, що як в них про війну, що от став зранку, добре наївся, вбрався, причепурився, вийшов, пішов воювати. Поб'єв там, постріляв, таке от так, як зараз ці фарбами стріляють. Ну не так зовсім. Там, знаєте, якщо взяти воєнні дії, так далі, дощ, непогоди всі ці, так далі, спиш там, де, не говориться, на місці, там, де тебе та ніч застала і так далі. Минуло 25 років, відколи закінчилась війна в Афганістані. Її і війною офіційно не називали, кажуть історики, а так – воєнною кампанією. Хоча розтягнулась вона на довгих 10 років. Це була не наша війна, але на афганській землі гинули і наші хлопці. Зачепила ця війна і нашу землю, Тернопільську землю, оскільки близько 2000 воїнів пройшли через пекло цієї війни. 48 з них, на жаль, загинуло, двоє пропали безвісти. Віктор Місько з війни повернувся, та на його очах загинув не один товариш. З Тарасом Протасевичем, ім'ям якого названа одна з вулиць Тернополя, вони вчились в одному класі. З Ярославом Горошком разом служили. Фото обох цих хлопців серед експонатів виставки архівних документів «Наш біль чужої війни», яку підготували працівники Державного архіву Тернопільської області. Обидва не вижили. Про них розповідають документи. Службова характеристика лейтенанта Протасевича, копія листа співчуття його батькам від керівництва військової частини, де він служив, фотопортрет і спогади про сина, матері героя Радянського Союзу Ярослава Горошка, листування батьків цих хлопців. Імена усіх загиблих і пропалих безвісти зібрані у книгах. Є і згадки про тих, хто з війни повернувся, а також документи Тернопільської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану. Нині в області живе понад 2000 воїнів-афганців. Багато з них пішли на війну юнаками, а повернулись інвалідами без трудового стажу і тепер змушені жити на невелику пенсію. Пам'ятати про це, кажуть, треба, проте повторення не хочуть. Найбог боронить таке, щоб нашим дітям, ну, навіть не снилося, не то що.